Кожна людина може навчитися знімати кіно, фотографувати або творити інше сучасне медіамистецтво. Така мета у спільно-українсько-польського проєкту «Інвестиції в культуру». Для того, щоб дати нове життя застарілим будинкам культури, їх оснащують сучасними медіалабами. Дві такі лабораторії уже за кілька тижнів зможуть протестувати тернополяни. Далі – Олена Брода. Інвестиції в культуру – цей транснаціональний проект об'єднав будинки культури України та Польщі. Тернопіль, Івано-Франківськ, Рівне, Люблін – чотири міста, які стали на шлях модернізації закладів культури. На їх базі створять сучасні медіалаби. Для нас медіалаби – це теж щось нове, абсолютно. Тому що коли ми почали писати цей проєкт, ми також самі не знали, що воно таке є. Шукали різних людей, які просто теж не працювали в будинках культури, ми з ними раніше не співпрацювали. І завдяки якби, тому проєкту ми створили в себе в Любліні три такі лабораторії, де зараз молодь може працювати, діти можуть працювати. Медіалаби створюють для того, щоб кожен охочий міг освоїти сучасні технології, а будинки культури стали популярним місцем, що об'єднує різні покоління. У Любліні замість 10 майстер-класів провели 16. Особливо активними були громадяни категорії 50+. Записували від себе, від серця просто свою якби вітання для внука, який, наприклад, зараз сильно працює десь в Англії і бабусю не бачив вже 2-3 роки. Так? Тобто це якби освоєння людей з тим, що зараз є сучасне і здається дуже якесь незрозуміле, а воно насправді не важке. Був теж другий такий майстер-клас, де пенсіонери співпрацювали з молоддю. Вони разом знімали фільм. І це, я думаю, теж дуже важливо, що просто ці майстер-класи зможуть поєднувати різні покоління. У Тернополі медіалаби функціонуватимуть у Палаці культури «Березіль» та Українському домі «Перемога». Майстер-класи розпочнуться орієнтовно всередині листопада. Їх графік обіцяють розмістити на сайті Тернопільської міської ради. Надіюся, що зараз, коли ми отримаємо повністю це сучасне обладнання, ми його змонтуємо і до нас підуть люди, піде молодь, не тільки молодь, а й старше покоління, тому що люди цікавляться такими речами, як медіалаб, цікавляться зараз новими технологіями. Проект інвестицій в культуру був першим грантовим проектом, який отримало місто Тернопіль. І зразу скажу, що завжди на європейській арені в процесі міжнародного співробітства надзвичайно важливо, що щось вже зроблено, і тоді інші партнери вже набагато лояльніше ставляться. І після того, як ми отримали грант з боку міста Любліна і Європейського Союзу, ми отримали після цього ще 4 гранти, з якими зараз місто працює. В рамках проекту придбано обладнання за кошти Євросоюзу на 160 тисяч євро. Комп'ютерна техніка, світлове та звукове обладнання, сучасні музичні інструменти.